Німецька делегація міста Дармштату вже третій день ознайомлюється та бере активну участь у роботі Ужгородської міської ради. Зокрема, велику увагу представники міста-побратима приділяють прозорості органів місцевого самоврядування. Німецькі гості діляться своїм досвідом та напрацюваннями, які з часом можуть бути втілені і в Ужгороді. Ich bin für das Thema Bürgerbeteiligung hier in Uschgorod. Тут ми активно займаємось залученням якомога більшої кількості громадян в житті міста, тож в цьому напрямку в планах є розробка спільного проєкту з Ужгородом. Також в нас є ідея створення дармштатського будинку, який зможе займатися як культурною діяльністю, так і стати форпостом для переймання досвіду щодо залучення громадян. Німецькі колеги кажуть, між містами є багато спільного в напрямку залучення громадян до ухвалення тих чи інших рішень щодо майбутнього в місті. Однак тут ужгородцям є ще над чим працювати. Головне, аби це прагнення було активним не тільки з однієї сторони – влади або ж громади, а саме з обох. Цей шлях, звичайно, буде складний, він буде навіть інколи супроводжуватись певними розчаруваннями. Однак це того варте. Адже залучення громадян – це надзвичайно важлива річ, яка покращує життя в місті. І тут головне – залучати їх на початковій стадії, тому що в кінцевому результаті буде більше задоволених діями влади, ніж критиків. Німецький досвід під час презентації оцінили і представники ужгородської влади. Останні визнають без активної участі громадян, як це вже відбувається в Дармштаті, місто завжди зустрічатиметься з труднощами, які супроводжуватиметься критикою на адресу влади щодо тих чи інших дій. Саме тому, аби звести її до мінімуму, було запропоновано проводити зустрічі, громадські слухання та інші громадські заходи, результатом яких повинна стати спільна позиція як громадськості, так і міської влади. Звісно, досвід дармштатців цікавий. Так, вони йдуть попереду нас, ну і демократія у них набагато старша, скажімо так. Ми ще лише на початках, але відверто кажу, я вірю, що нам вдасться просунутися в цьому плані і досягти, ну, скажімо, промовистих результатів. Тому що навіть сьогоднішня дискусія, якщо ми починали дещо гостро, якісь були спроби, от ви того не робите, влада, то, зрештою, ви бачите, ми в кінці дійшли до того, що ми маємо згуртовуватися всі, бо ми живемо, це наше місто. Зрештою, першим прикладом просування в цьому напрямку присутніми було запропоновано широке обговорення реконструкції площі Петефі. Оскільки там роботи щойно почались, ще є час послухати. А головне – дослухатися до думки тих ужгородців, яким небайдужа майбутня доля міста.